Мы с нетерпением чекаємо на вас і ласкаво запрошуємо на Міжнародний день йоги 20 червня в Маріїнському парку. Приходьте, і ви зможете побачити і долучитися до індійської йоги, індійських класичних танців, індійської музики, аюрведи, практики хінді та санскриту, насолодитися індійською кухнею та шоу індійських мод. Приєднуйтесь до нас з вашими родинами та друзями.